Це станція театральна. Колись тут був барельєф Леніна. З 2013 року в Україні відбувся рясний Ленінопад. Країна позбулася більше 400 пам'ятників вождю. І тепер тут, на театральній, замість Леніна, театральна сцена. Нова метро. Як з'явилось тут зображення театру, ми запитаємо у автора ідеї і керівника проєкту Дмитра Николюка. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, як виникла ідея намалювати цю сцену? Одного дня ми проходили по станції театральній, побачили, що Леніна закрили фанерою там ДСП, і ми вирішили намалювати малюнок. Запропонували метрополітену, щоб привести станцію театральну в відповідність до її назви. Вони погодились. Як довго тут прибуде це зображення? Точно до кінця зими. Дякую. У представниці київського метрополітену пані Наталі Макого ми запитаємо про те, чи плануються ще подібні проекти на інших станціях метро. Справа в тому, що ми ще не все завершили по цій станції. Найближчим часом ми створимо арт-простір, де кожен киянин зможе показати свої таланти. Хтось прийти зізнатися в коханні, хтось почитати книжку, хтось продекламувати вірші. Все це буде монтуватися на відео і поститись в YouTube. І тільки потім ми будемо розглядати перспективу. А чи були скарги від пасажирів про те, що ось Леніна сховали? Ні, на сьогоднішній день таких скарг не надходило. Люди приходять, фотографуються, приводять групи дітей, абсолютно всі посміхаються. Ніхто не скаржиться, що не бачить вождя. Якщо чесно, мені дуже подобається цей шедевр, я не знаю. Вражає. Ну, я трошки розраховував, що більш виражено буде суть 3D, так як я багато їжджу по Європі, по світу, я бачив. Власне, краще, ніж коли голова не сіла Леніна. Краще, так? Так, звісно. Театр театральний і нас відповідає. Два театри рядом, тому дуже красиво. Дуже гарно, треба все, це ж театральне, треба все так розмалювати. Буде дуже гарно. Сховати Леніна, який близько 30 років пробув тут, на театральній, виявилося не дуже складним. До речі, він досі там, за лаштунками намальованої театральної сцени. Проте українці вірять, що епоха Ілліча і комуністичних символів відходить у далеке минуле.